Добрий день, шановні колеги. Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики підготував до другого читання законопроект про іномовлення. Було 192 поправки було подано в межах підготовки до другого читання, і більшість з них була врахована. В принципі, важливий законопроект, і в залі під час обговорення цього документу висловлювалася позиція про те, що Україні сьогодні необхідно вести інформаційну війну. Ми дуже багато дискутували про те, яким має бути цей канал іномовлення. Дійшли висновку, що він не повинен мовити на території України в кабельних мережах, а також в системі аналогового мовлення. Дійшли висновку, що там має бути гарантії фінансування цього телеканалу, що він повинен мовити англійською та іншими мовами. І якщо буде воля залу, відповідно, такий канал в Україні може з'явитися.